Це смерть стала символом безкарності, тому що через рік після ми бачимо, що справа не розкрита. Хоча всі прізвища, всі замовники, організатори, відео, озвучені, є купа свідчень, підтверджень і доказів. Ми бачили, як саботується слідство на рівні поліції в Херсонській області. Ми бачили, як абсолютно інші рівні справи зі списку Каті Гандзюк, який тягає 70 прізвищ, так само саботується, не розслідується. І по жодному з цих проваджень немає вироків замовника. Коли немає вироків замовника, це означає, що вони безкарні і розуміють, що вони можуть ще раз це вчиняти. Це жодним чином не дає безпекового відчуття. Якщо рік тому через аномальну кількість ми зібралися в шаленому страху тут, на нічна банковій, то ситуація кардинально не змінилася. Звісно, хвиля спротиву уваги громадськості привернула до цього увагу. Перші замовники почали відвідувати додати засідання, але це все одно не зупинило терор і він продовжився. Хто замовив? Гандзюк! Хто замовив?